Волейболісти львівського клубу «Барком Кажани» організовують благодійну акцію. Команда бере приклад з італійської волейбольної «Модени» та футбольних команд іспанської «Ла Ліги» і організовує збір подарунків онкохворим дітям. У п'ятницю, 27 грудня, о 19:15 крилаті зіграють перший матч 8-го туру проти «Локомотива». На цей поєдинок просять принести м'які іграшки, а після гри кинути їх на паркет Палацу спорту «Галичина». Подарунки передадуть у західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр.